Виборчий округ номер 46, а це Артемівськ, Артемівський район та Красний Лиман, вже опрацював результати голосування на майже половині дільниць. В цілом по округу у нас проголосувало із 150 266, 98 259. Это у нас осталось 62,48%. Ну, это, как говорится, серединка золотая. И ни много, и ни мало. Вот на сегодняшний день мы принимаем протоколы с участков. Вот 76 участков мы уже приняли из 153. Ну, грубо говоря, где-то 50% к этой цифре приближаемся. Попередньо можна казати і про переможців. Серед мажоритарників перше місце займає Сергій Клюєв, партія регіонів. За ним Костянтин Матейченко, Батьківщина, та Олег Єрдакій, КПУ. Серед партій у 46-му виборчому окрузі у першу трійку увійшли партія регіонів, комуністи та Батьківщина. Щодо зафіксованих порушень виборчого процесу, то за словами голови окружкому, на результати виборів вони не вплинуть. Вот, жалоб было довольно-таки немного, и они незначительные. По участкам были такие мелкие, будем говорить, не то что нарушения, а недоразумения, когда избиратель расписался не в своей графе, или камера опустилась и смотрит вниз, а не направлен на столы или на урны. Ну, от такі от моменти. Більш серйозних не наблюдалось. Окружна виборча комісія номер 46 опрацьовуватиме протоколи з виборчих дільниць орієнтовно до ранку 30 жовтня. Головним стримуючим фактором, на думку комісії, є повільна робота програмного забезпечення реєстрації результатів голосування на сайті ЦВК. Інакше справилися б швидше.